Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про листи до вільного Криму. Українців закликають писати листи бранцям Кремля. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку менеджерка проєктів Центру прав людини «Зміна» Вікторія Нестеренко. Пані Вікторія, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, в чому заключається ініціатива «Листи до вільного Криму», як вона виникла? Ініціатива «Листи до вільного Криму» в першу чергу – це акція, яка приходить на підтримку політв'язнів, які були незаконно затримані і незаконно засуджені в окупованому Криму, а в деяких випадках багато політв'язнів вони були, на жаль, депортовані на територію Росії і відбувають покарання в місцях несвободи у Росії. Акція триває вже не перший рік, і цього року вона розпочалась 19 лютого. І буде тривати 3 місяці до 19 травня включно. Також в цьому році організаторами цієї акції є Центр прав людини «Зміна», представництво президента України в Автономній Республіці Крим, український ПЕН і також Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Дякую. За даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, станом на кінець лютого цього року Росія тримає в неволі 208 кримських політв'язнів, 125 з них – кримські татари. І дійсно нам потрібна підтримка і цей меседж, щоб писати листи і підтримувати їх. От що саме можна писати у листах, чи є якась відповідна інструкція? Є інструкція, відповідно до якої необхідно писати лист. Її можна знайти на сайті «Зміна.Інфо» в українському і в англійському варіанті. Також там є перелік політв'язнів, щоб можна було вибрати, кому написати. Або, наприклад, якщо хтось не може вибрати політв'язня, якому написати, тоді можна писати лист безосібно. І потім правозахисники, які вже отримають ці листи і будуть сортувати їх та направляти до політв'язнів, то тим політв'язням, яким не буде написано листа, вони будуть направлені саме до них. Відповідно до цієї інструкції, також там є критерії, як рекомендації, як правильно написати цього листа, тому що в першу чергу ми звертаємо увагу на цензуру. І тюремна цензура, вона, на жаль, не пропускає листи іншими мовами, тому лист має бути написаний виключно російською мовою. Також необхідно уникати будь-яких політичних підтекстів, гасел, наприклад, «Слава Україні», «Героям слава», тому що, на жаль, листи з таким текстом туди не пропустять. Тому що взагалі можна писати в листах? Можна писати будь-що, можна писати про себе, тобто представитися, розказати про свій якийсь бекграунд, тобто хто ви і чому ви пишете цей лист, щоб підтримати. Тобто нормально писати про те, що ми чекаємо вас вдома, що ми, наприклад, молимося за те, щоб швидше закінчилась війна, щоб ви повернулися додому. Можна також писати про різні нейтральні речі, тому що, на жаль, політв'язні, вони досить часто знаходяться в таких нелюдських умовах і якісь для нас буденні речі, для них є дуже рідкісними. Так. І ці буденні речі, вони можуть повернути їх в їхні спогади. І таким чином це психологічно впливає на людей. Тому що ми знаємо, в яких умовах перебувають політв'язні і в окупованому Криму, і на території Росії. Вони часто перебувають в штрафних ізоляторах, так звані ШІЗО, вони іноді поміщаються до одиночних камер, їм забороняють телефонувати додому, так само забороняють писати листи, їм забороняють бачитися з рідними. І також вони досить в важких саме
таких умовах, ну, не людських, тобто там майже нічого немає для нормального комфортного перебування. Також вони можуть піддаватися катуванням. Крім того, їм не надають медичну допомогу, і можна уявити цей стан людини, наскільки там важко і морально, і фізично. Тому, коли політв'язень отримує листа і може прочитати щось, те, що відбувається зараз, хоча б позитивного, це дуже сильно буде підтримувати його внутрішню силу, тому що оці умови, які створює окупаційна влада по відношенню до кримських політв'язнів, вони націлені на те, щоб зламати людський дух і їхню внутрішню силу. Тому ось, власне, ці акції по підтримці політв'язнів, вони і є такою дуже потужною підтримкою для них. І це дійсно те, що ми хоча б зараз тут, перебуваючи, можемо зробити для них, які там просто в умовах пекла, можна сказати. Пані Вікторія, от які результати, ви сказали, що ця акція не вперше вже проводиться минулих років. Як це відбувалося, можливо, яких помилок допускалися, чи всі листи потрапили адресантам? Ну, зазвичай, в основному, всі листи потрапляють до адресатів, тому що раніше ми їх збирали на різних офлайн-заходах, тобто проводили якісь правозахисні події, проводили мистецькі події, наприклад, в мистецькому арсеналі, проводили букфоруми, і там було окреме місце теж з інструкцією, з листівками, з усім необхідним, щоб можна було правильно написати листа, і ми збирали ці листи. Потім сортували відповідно до адресатів і вже передавали через адвокатів і через родичів політв'язнів безпосередньо ці листи. Тому зазвичай, коли це проходило на офлайн-заходах, там завжди були присутні волонтери, які могли підказати, як написати листа, і пояснювали принципи інструкції. Зараз ця акція проходить в такому гібридному форматі, тому що листа можна написати, це ми називаємо як онлайн, тобто людина знаходить інструкцію на сайті «Зміна.Інфо». Дуже легко знайти, просто зайти на сайт «Зміна.Інфо», там є окремо розділ інструкції, і вона там зразу перша в списку. Тобто написати листа і або скан-копію відправити на електронну пошту, або ж відправити сам лист на абонентську скриньку Центру прав людини, там теж в інструкції вказана адреса. Або ж необхідно відслідковувати офлайн-заходи, які будуть ось з 19 лютого по 19 травня. Їх можна відслідковувати у соцмережах «Зміни» і також на сайті «ПЕН», і на сайті представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Пані Вікторія, ми знаємо, що в зв'язку з війною багато українців вимушені були евакуюватись, мігрувати за кордон. Чи є така можливість писати так само листи політв'язням, бранцям, що знаходяться в Криму, тим, хто знаходиться за кордоном українцям? Звичайно, і це навіть легше зробити, тому що з України, з території України ми не можемо напряму надіслати лист, а з-за кордону в Росію можна надіслати лист. І якщо зайти також на вебсайт представництва президента, там є карта інтерактивна, на якій можна знайти політв'язня і побачити адресу, де він перебуває. Тому цього року якраз і долучилися такі державні органи, як Міністерство закордонних справ і Міністерство реінтеграції, щоб залучити міжнародну спільноту до цієї акції, в тому числі українців, які знаходяться за кордоном і хочуть підтримати політв'язнів. Тому можна за кордоном написати лист, ми би навіть радили, тому що з одного боку, ці листи, вони також іноді позитивно впливають на перебування і на умови політв'язнів, тому що коли тюремники бачать, що про політв'язнів пам'ятають, що особливо з-за кордону їм приходять листи, то в багатьох випадках тюремники по-іншому ставляться до політв'язнів, тому що розуміють, що це не проста людина, що це людина, в якої є
якийсь важливий досвід, і що ця людина, вона дійсно важлива для суспільства та для громадськості. Пані Вікторія, також цікаво, от саме цей ланцюжок, коли пише людина, так, українець, цей лист, далі він відправляється, от як потрапить воно в руки, коли, через який час можна очікувати, що ця людина, якому адресували цього листа, вже прочитає те, що написано українцем? Тут не можна однозначно сказати, тому що політв'язнів більше 200. Всі знаходяться в різних місцях, тобто це і окупований Крим, це і територія Росії. Росія сама занадто велика країна, щоб можна було взагалі розрахувати якийсь час доставки листів. Це якщо навіть говорити за кордону. Якщо говорити про те, як ми будемо їх передавати, акція триває до 19 травня. Тобто до 19 травня, можливо, ми будемо передавати вже частину листів, тому що в нас є політв'язні, в яких в цей період день народження. І ми також просимо купувати листівки і підписувати ці листівки до дня народження. Але також важливо, щоб там не було, ну, щоб це були не патріотичні листівки, або щоб там не було написів, наприклад, українською мовою. І ми будемо намагатися так, щоб ці листівки надійшли найскоріше. А ось листи, які вже будуть передані після 19 травня, то, ну, не знаю, можливо, декілька місяців, я думаю, цей процес може зайняти. Пані Вікторіо, чи можна якісь малюночки, якщо це дитина, можливо, долучиться, додавати до цих листів? Так, звичайно. Можна і малюночки, якісь ілюстрації. Головне, щоб це було написано російською, так, і без патріотичних гасел, без патріотичної символіки. На жаль, так, зрозуміло. Так, і навіть не жовто-блакитні кольори, щоб були присутні. Жовто-блакитні не можна. Так, зрозуміло. Тому що можуть не пропустити. Ну, були такі випадки, так, коли не пропускали і багато листів поверталося? Ми точно не знаємо, чи листи не пропускали раніше, але так як зараз, ось через повномасштабне вторгнення в окупованому Криму людей затримують навіть за манікюр в кольорах синьо-жовтих, тому листи, можливо, теж не пропустять. На жаль. А скажіть, будь ласка, чи можуть у відповідь надіслати щось ті, хто там знаходиться, ті, хто отримає цей лист? Так, звичайно, вони можуть, але через родичів або адвокатів. Тобто, якщо вони захочуть, вони можуть передати листи родичам або адвокатам і потім вже через правозахисників. Хіба що так. Угу. Але я не впевнена, що ми потім зможемо знайти людину, хоча можливо, якщо у політв'язня буде адреса, наприклад, якщо це прийде лист з-за кордону в Росію, тоді можливо. Але я думаю, що з Росії тоді вони можуть за кордон напряму теж відправляти за бажанням. Дякую. Пані Вікторіо, от скільки людей заключено цією ініціативою? Це лист від адресата до адресанта, це спільна робота, це не один день так це все робиться, щоб доставити цей лист, зробити, зібрати. От це понад сотню людей, менше сотні людей. Які це люди? Ну, звичайно, це менше сотні людей, тому що якщо раніше це були офлайн-заходи і ми залучали окремо волонтерів для цього, то зараз офлайн-заходів менше, тому ми просимо надсилати листи на абонентську скриньку, щоб було простіше їх збирати і потім систематизувати і вже сканувати і відправляти. Дякую. Тоді ще раз зазначте, будь ласка, як саме українці можуть написати листи бранцям Кремля, листи до Вільного Криму. Необхідно дотримуватися в першу чергу інструкції, яку можна знайти на вебсайті zmina.info, написати листа, і скан-копію цього листа можна відправити на імейл, вказаний в інструкції, або ж сам лист, вже написаний чи листівку підписану, відправити на адресу абонентської скриньки Центру прав людини Зміна, теж вказана в інструкції. Ось, тобто головне – це дотримуватися інструкції і тоді все вийде. До речі, чи не можуть виникнути питання у наших спецслужб, якщо такі листи російською будуть адресуватись саме туди? Не було таких випадків? Не було?
Ні, не було, тому що всі розуміють, що це підтримка громадян України, які незаконно засуджені агресором. І наостанок тоді ваші поради тим, хто буде наважитися писати листа, що ви їм порадите, як це правильно зробити? Головне, ну це на мою думку, тому що я кожен рік теж пишу листи, бажано визначитися з тим, кому ви пишете. Тобто визначити політв'язня, якому ви хочете написати листа. Ви можете погуглити його ім'я, почитати його біографію, його інформацію, як його затримували, яка в нього сім'я, яка його хронологія перебування в ув'язненні. І потім, відштовхуючись уже від своїх емоцій, внутрішніх переживань, написати просто те, що у вас є на серці. Поділіться, будь ласка, що саме ви у своїх листах писали, якщо так можна? Зазвичай я підписую листівки, тому що листівка, вона і візуалізована, і на звороті можна написати небагато, але декілька приємних слів, просто слів підтримки, і можна написати щось навіть про себе, і чому для мене це так важливо. Так, і оцей зв'язок вже відчуватиме людина, що вона не кинута, вона не самотня, і за нею дійсно хтось сумує і чекає повернення хтось додому. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про листи до вільного Криму. Українців закликають писати листи бранцям Кремля. З нами на відеозв'язку була менеджерка проєктів Центру прав людини «Зміна» Вікторія Нестеренко. Дякую, що були з нами. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.